Не можуть оголосити результати виборів і в Щасті, попри те, що напередодні у ЦВК заявили, що від 105-го округу перемогла Вікторія Гриб, в УВК продовжують рахувати голоси. Поки Україною шириться новина про перемогу Вікторії Гриб, у 105-му окрузі у Щасті триває перерва в засіданні окружного виборчкому. Попри те, що ЦВК вже оприлюднила такі дані, сама комісія в них сумнівається, тож продовжує рахувати бюлетені на дільницях. У нас же були соцслідування предварительні. Ніщо не передвіщало того безпреділу, який ми увидели. Округ 105 – це 6 виборчих дільниць, 9 тисяч виборців. Кілька сотень зібралися біля приміщення, де вже третю добу тривають баталії навколо підрахунку голосів. Кілька десятків звернень про відкриття кримінальних проваджень, 6 позовів до суду і численні факти та докази фальсифікації на руках у спостерігачів та самих членів ОВК. І кількість документів зростає. У зловживанні повноваженнями звинувачують голову ОВК Миколу Чернічкіна, адже саме він вніс недостовірну інформацію в електронну систему ЦВК, сфальсифікувавши результат виборів. Це підтвердила більшість членів комісії своїми підписами. Ту заяву підписали 12 членів ОВК. На сайті ЦВК вже опубліковані незаконним чином результати виборів. Я, як член ОВК ТВО-105, офіційно заявляю, ніяких 6 дільниць і ніяких 100% протоколів ОВК не обробляла. На даний момент прийнято тільки 4 протоколи з 6. Сам голова завчасне внесення даних про переможця назвав технічною помилкою. З позивною заявою до суду звернулася і довірена особа кандидата Сергія Медведчука. Вимагають скасувати рішення голови Чернічкіна. У 105-му окрузі вирують такі пристрасті, що деякі члени комісії приходять на засідання вже з охороною, після того, як отримали погрози. Вони ж всі, вони ж понагнали сюди, чорті откуда, ті квітушок, або хто це такий? Це не місце. Ні, це не місце. Сергій Медведчук – кандидат від опозиційної платформи «За життя» в окрузі, де партія набрала максимальну кількість голосів. Пропонує єдиний мирний вихід із цього глухого кута. Ми хочемо рішення. Моє чисте слово не так, як кандидата, а просто гражданина України, який проживає в цій країні, повинна бути демократія, але в рамках закону вона повинна відбуватися. І на місці ОВК я б сьогодні проголосував і прийняв рішення про відміну результату виборів на 105-му окрузі. Встановити справедливість, провести нові вибори, назначити сюди нейтральних абсолютно членів комісії, пригласити для того, щоб все було в рамках закону, і побачити, хто дійсно тут може виграти. Можуть дати адекватного рішення, в даному випадку рішення може бути тільки одне – признання виборів недействительными, с такими, где невозможно установить настоящее волеизъявление наших граждан. Вы видите реакцию людей, победа была налицо. Еще раз подчеркиваю, не бывает такого, чтобы более 60% поддержало политическую силу, і при цьому не голосували за кандидата від цієї сили. Але за прогнозами, попереду у кандидатів, спостерігачів і членів комісії чергова безсонна ніч. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». Однак, чи підіб'ють підсумки голосування, невідомо, адже за цілий день ОВК так і не вдалося не перерахувати бюлетені, ні ухвалити будь-яке рішення. Через технічні проблеми ЦВК не змогла внести дані протоколу в електронну базу, а ближче до вечора одній із членів виборчої комісії стало зле. На ношах її віднесли до швидкої, а в засіданні оголосили технічну перерву до завтрашнього ранку.